Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви почуєте. Третина першокласників області навчаються за старими, а не одномісними партами. 12 випадків захворювання на кір зареєстрували в області за останні 6 днів. У Хмельницькому сьогодні відбувся перший в Україні спортивний фестиваль школярів «Junior Z». У трьох перших класах з 10 Хмельницького НВО номер 28 наразі немає одномісних парт. Їх у школу завезуть до кінця цього тижня, повідомив директор навчального закладу Андрій Андрійчук. Загалом школи Хмельниччини забезпечені меблями для першокласників на 65%, каже заступник директора обласного департаменту освіти Тетяна Дупляк. У цьому році в області 14 тисяч першокласників. Коли всі вони сядуть за одномісні парти, дивіться далі у сюжеті. 22-га школа міста Хмельницького. З першого дня навчання першокласники тут сидять за одномісними партами. 140 парт у цю школу завезли напередодні нового навчального року. На початку серпня в нас парти були завезені, ми цього року набрали 5 перших класів і кожен учень першого класу були забезпечені партами. Але декілька, 50 штук, були привезені 31-го числа, тобто до 1 вересня ми вже всіх першокласників зустріли з новими партами одномісними. У першому Г-класі 22-ї школи навчаються 27 учнів. На уроці письма сидять групами, кожен першокласник за окремою партою. В них зараз адаптаційний період після садочка. В садочку вони зазвичай сидять групами, тому їм легше, так комфортніше, що вони не на дошку в пустоту дивляться, в порожнечу, а бачать коло себе друзів, усміхнені обличчя, їм не так страшно. Одномісні парти і стільці, каже директор школи Лариса Пастух, регулюються під зріст дитини. Навчатися за ними школярі зможуть до 4 класу. Парти мобільні, розповідає вчителька Крістіна Мазур. Зранку ми приходимо і виставляємо парти, як у нас спланований день. Переваг багато, по-перше, вони мобільні. Сьогодні ми працюємо в групах, кілька днів тому ми працювали, кожен сидів сам. Також можна і з звичайними традиційними рядами парти ставити. Ну, взагалі, для різного виду роботи вчитель може легко підібрати різну конфігурацію. А це Хмельницьке НВО номер 28. У цій школі 10 перших класів. У трьох одномісних парт наразі немає. Їх довезуть до кінця тижня, каже директор Андрій Андрійчук. Всього у школах області станом на сьогодні є 9870 одномісних парт для першокласників. Це 65% від необхідної кількості, повідомила заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Щоб такі були у нас райони, де абсолютно не надійшли меблі і парти, в нас таких уже на сьогодні немає. Практично всі 14 тисяч першокласників мають сидіти за одномісними партами. Ще 35% учнів сьогодні сісти за такі одномісні парти не змогли, на жаль. Кошти надійшли, однак вони в часі розтягнуті помісячно фінансування до кінця жовтня місяця, і тому процес закупівлі парт на сьогодні в області, як і в усій Україні, триває. Нагадаю, одномісні парти – це вимога нової української школи. На придбання меблів Хмельницька область отримала 15 мільйонів гривень з державного бюджету, каже Тетяна Дупляк. Наразі на закупівлю парт витратили 8,5 мільйонів. Анастасія Збродова, Вікторія Паламар та Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. 12 жителів області захворіли на кір від минулого четверга. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, усі випадки лабораторно підтверджені. Загалом з початку року в області зареєстровано 772 хворих на кір, з них 421 дитина. Торік з січня до серпня захворіли 8 людей. 484 випадки лабораторно підтверджені. Тобто на сьогодні ми знаємо чинник, саме той вірус, який спричинив цей підйом. Це два віруси – вірус кору B3 і вірус кору D8. Ці випадки підтверджені в лабораторіях не тільки Києва, але й за кордоном. Усі райони і міста області уражені кором на сьогодні. Нема жодної району чи міста, де не зареєстровані випадки.
Але зараз найбільш активніший під процес іде в місті Хмельницькому, Хмельницькому районі, місті Кам'янці-Подільському. В обласному центрі триває конкурс на кращий благоустрій «Хмельницький наш дім». В ньому можуть брати участь підприємства, муніципальні управляючі компанії, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, мешканці багатоповерхівок та приватних будинків. Конкурс, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок, організували до Дня міста. Зараз у місті проходить конкурс на найкращий благоустрій в різних номінаціях. Це і кращий під'їзд, кращий будинок, краща прибудинкова територія, краще подвір'я в приватній забудові. До 15 вересня відбувається прийом пропозицій, після чого конкурсною комісією будуть визначені найкращі пропозиції. І на День міста міський голова вручить призи переможцям. Далі у випуску ми розповімо про такі події. Кращого читача з-поміж школярів обирали у Хмельницькому. Перший в Україні спортивний фестиваль школярів «Junior Z» відбувся у Хмельницькому. Третій етап обласного конкурсу «Лідер читання» відбувся сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей. Учасники – це учні 5-7 класів з усієї області, які з квітня до серпня прочитали найбільшу кількість книг. Як визначали переможця і хто ним став, знає Анастасія Збродова. Тести, квест та інтерактивна вікторина – саме такі завдання зараз виконують учасники обласного етапу конкурсу «Лідер читання». Усі вони від квітня до серпня прочитали від 30 до 50 книг, і саме це дозволило їм приїхати на конкурс. Руслана Пасічник з Чорного острова каже, за 5 місяців прочитали понад півсотні книжок. Мій улюблений письменник – це Андрій Кокотюха та Наталія Щерба. Сьогодні це були важкі завдання чи легкі? Взагалі не важкі, легесенькі. Третій етап обласного конкурсу «Лідер читання» складається з 3 турів різної складності. Учасники мають відповісти на питання, які стосуються творів сучасних авторів, більшість шкільної програми. До питань ми підходили дуже серйозно і відповідально, тому що зрозуміло, що репертуар книг у сільській бібліотеці і у міській чи обласній бібліотеці, він різниця. Не завжди є рейтингові сучасні книги у сільських бібліотеках. Тому ми брали за основу відомі класичні твори як української, так і світової літератури. Роксолана Пасічник отримала найбільшу кількість балів від журі у 2 турах. Пройшла у 3-й, але не зуміла перемогти. Дівчині дісталося 2-е місце обласного етапу конкурсу. Так, останній твій ще єдина книга, яку не читала, це якраз «Хроніки Нарнії». Грамоту переможця обласного етапу конкурсу «Лідер читання» вручають Тимуру Касовчуку з Кам'янця-Подільського. Ми вітаємо з перемогою в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Лідер читання» Касовчука Тимура. Хлопець навчається у 7 класі, розповів, що любить читати сучасну українську літературу. Після перемоги його чекає поїздка до Херсона. Переможця чекає поїздка до міста Херсон, відвідини обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. Цей конкурс – це великий приклад того, щоб заперечити, що наші діти не читають. Тому що зараз дуже дають нам дані з багатьох соціологічних досліджень, опитувань, що діти не читають. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». У Хмельницькому на стадіоні «Поділля» сьогодні відбувся перший в Україні спортивний фестиваль школярів «Junior Z». Учні та вчителі фізкультури міських шкіл грали в регбі, бадмінтон, флорбол та ще 27 видів спорту. Їх навчальним закладам рекомендує Міністерство освіти та науки України. Як додатки на уроках фізичного виховання у спортивних секціях та на перервах. Подробиці розповість Світлана Поробок. Це перший шкільний фестиваль «Junior». Зможете себе привітати, що місто Хмельницький – супернове місто, якому в школах, на уроках фізкультури першими запроваджують нові види спорту. Учні Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка грають у флорбол. Серед них – Михайло Шевчук. На уроці фізкультури нам дали клюшки і м'ячик, і ми не зрозуміли, що треба робити. Коли нам пояснили, ми вже прийшли сюди, і ми вже будемо виступати за нашу школу. А от звичайні уроки фізвиховання школяр, каже, не надто любить. Мені не
дуже подобається на канаті лазити, в мене не дуже, та й виходить через козла, теж не дуже. Дівчатам колегіуму з-поміж 30 нових спортивних модулів, кажуть, сподобалися бадмінтон та петанг. Дівчата з більшою охотою ходять на фізкультуру, бо їм подобаються ці види спорту. Дівчата з 10-ї школи обрали черлідинг, старшокласники 20-ї школи – фризбі. Це спроба зробити зміни в системі фізкультури в межах шкіл. І мені дуже було приємно, що Хмельницький був саме першим. Учитель фізкультури Віталій Шкарпета каже, уроки завдяки новим модулям вдалося урізноманітнити. Це є як додаткове заохочення дітей до уроків фізкультури. 50 тисяч з міського бюджету Хмельницького та 19 тисяч 800 гривень, зібрані лідером спортивного руху Junior Z Олександром Педаном в мережі «Інтернет», розділили на всі навчальні заклади обласного центру, які мали вибрати, які саме спортивні модулі вони запроваджуватимуть у себе в школах. Сертифікати на нове обладнання міський голова Олександр Семчишин вручив учням 35 шкіл, гімназій та колегіуми обласного центру. Кошти виділили, обладнання придбали і в усі школи його розвезли. Сьогодні, власне, вручили дітям сертифікати на користування цим обладнанням. Від сьогодні всі школи міста Хмельницького мають обладнання для того, щоб займатися тими видами спорту, які визначені в проєкті Junior Z. У зв'язку з обов'язковим опитуванням учнів щорічним, яке ми проводимо в середніх класах, 5-6 класи наші шкільного навчального закладу мають змогу обрати нові модулі, які пропонують нам всеукраїнська оця фестиваль Junior Z, з яких обирається петанг, фрізбі, флорбол та бадмінтон. Ініціатива в запровадженні спортивних модулів на уроках фізвиховання, на перервах та на спортивних секціях належить Міністерству освіти та науки України, каже помічник голови Комітету з фізкультури та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Антропов. Тому що це основа і суть нової української школи. Реформа починалася з 1 вересня. Змінити наказ, змінити косну якусь структуру, змінити на креатив, на яскравість, на яскравий нормальний підхід, компетентності підхід, саморозвитку особистості. Нагадаємо, Хмельницький став пілотним містом в цьому проєкті, і хмельницькі школярі та вчителі можуть поділитися досвідом із наступним містом, де хочуть долучитися до руху Junior Z – Ужгородом. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини «Поділяцентр». І це було останнє повідомлення підсумкового випуску новин. Більше дивіться нас у мережі Facebook, на каналі YouTube та на нашому сайті. На все добре!